У виставковій залі музею імені Коцюбинського розгорнуто персональну виставку картин викладачки Вінницької школи мистецтв. Цю експозицію Раїса Іваненко назвала «Жила собі краса». Картини написані у різних техніках. Мені легше і виразити і живопис, і колір, і графіку пастеллю. От, пробувала тільки отут одна робота в мене. Крейдяна пастель. В основному тут бачите і материнство, і такі якісь ангельські сюжети є. В експозиції представлено близько 25 полотен над картиною під назвою «Мати сином». Художниця каже, працювала останні 2 місяці. Масляна пастель – це материнство, можна назвати, і Божа матір – це така, вона мені дуже ніжна, лагідна. І дуже, з великою любов'ю я її працювала над нею. Все залежить від того, як я починаю працювати. Якщо я починаю працювати на кольоровому папері, там теплому, то я багато холодних кольорів додаю. Тут я на такому більш сірому працювала, тому такі, бачите, більш холодні тони. Картину «Сонячний птах» жінка малювала акриловими фарбами. Тут такі широкі лінії, широкі мазки, широкі кольорові такі нюанси. От він в основному, бачите, він такий є, використовується яскраві кольори, і голубі, і сині, і жовті, теплі. От створення такої ілюзії, що це якась легкість. Вона працює з фігурою і людиною. Техніка непроста, каже художник Дмитро Кудлаєнко. Саме за це йому і подобаються картини Іваненко. Мені подобається, що художник працює з фігурою, людьми. Це, тому що це одне з важких таких закомпонувати фігуру. То все. Більшість художників малюють там кустики, квіточки, знаєте. Так. А вона старається, щоб фігура була. Це похвально. Завітала на виставку і вихованка Раїси Іваненко. Інну Руду з 2002 до 2010 років жінка навчала малювання у Вінницькій дитячій школі мистецтв. Це пам'яталося з самого початку навчання в школі мистецтв. Ну, можете побачити, що це те, як вона малює обличчя. Тобто це, можна сказати, її така авторський стиль. Ну, от я особисто ці обличчя усіх впізнаю. Тобто те, як вона поєднує кольори, я навіть пам'ятаю те, як вона, можна сказати, не те, що не дозволяла, а рекомендувала нам взагалі уникати чорного кольору. Старатися знаходити якісь інші способи використовувати темний колір, але не чорний. І це можна бачити навіть і в роботах, тому що вони всі, от не дивлячись, вони можуть бути в темних тонах, але вони залишаються пастельними. Виставка під назвою «Жила собі краса» у Вінницькому літературно-меморіальному музеї імені Коцюбинського триватиме до 22 вересня. Юлія Воснюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.